У суботу вечером було завершено дотермінове голосування по виборах депутатів у Палату представників Національного сходу Республіки Білорусь. Свой вибір зробили більш за 33% виборщиків Могилівської області, які були включені у спіс для голосування. Середня школа номер 38 города Могилева. Тут голосує ганарова жихар обласного центра Зинаида Пянькова. На вибори завсёди ходить разом з мужем, обидва заслужені наставники Білорусі. Еще в детстве наши родители и та школа заложили у нас такое правило, что выбор – это праздник. І от по житті так воно, в общем-то, і осталось, що це праздник. На гетих парламентських виборах Пянькові голосують дотерміново, але у неділю так само прийдуть на участки. Мені хочеться побувати, як депутату міського совету, на всіх моїх избирательних участках, щоб побачити, як люди голосують. Далеко не равнодушні ми люди к тому, що відбувається в нашій країні. І хотілося б, щоб наші избиратели зробили правильний вибір.